Більше 300 дітлахів з усіх районів Дніпропетровська зібралися, аби позмагатись у патріотичній спортивній грі «Коти Горошко». І спочатку літа школярі об'єднувалися у команди, розробляли ідею та концепт свого так званого курення. І тепер вони презентують їх та свої здібності іншим командам. Педагоги, під наглядом яких діти готувалися, підтримують такі методи виховання. Діти дуже готуються, всі дуже стараються, дуже відповідально проходять, всі діти дуже довольні. Я считаю, что очень интересно придумано, что и спортивное, и творческое, и все объединено. Праздник патриотический, праздник, ну, необходимый для нашей молодежи, для того, чтобы они росли настоящими патриотами своей родины, для того, чтобы они были дружными, веселыми, спортивными и начинали свой учебный год с такой позитивной нотки. Ваше мнение? Мое мнение, тоже нужный праздник для наших деток, очень. В них сила духа, возмужают дети, поэтому я очень рада, что существует такой праздник. Представники міської ради, організатора щорічного спортивно-патріотичного заходу, кажуть, це не просто гра, це можливість проявити у кожній дитині якості лідера. Адже у програмі не самий лише спорт, інтелект і творчі здібності теж потрібні. Це можливість ребятам починати проявляти свої лідерські качества, тому що будь-яка сьогодні молодіжна гра – це, прежде всего, можливість молодіжі проявити. Ми сподіваємося, що і такі ігри дають можливість ребятам проявитися. І ми сподіваємося, що сьогодні в цих командах вже проявляються ростки будущих лідерів країни. Самі діти запевняють, не тільки весело проводять час, а й знаходять для себе відповідь на питання, ким бути. Наприклад, Владислав, який приїздить на «Коти Горошко» вдруге, каже, вирішив стати хореографом, коли вперше побачив виступ ансамблю народного танцю «Райдуга». А взагалі-то тут він отримує багато чого нового. Нові знайомства, нові якісь впечатлення, нові ігри, нові питання. Я багато на станціях цих познаю. Тим часом капітан однієї з команд передає усім школярам – годі сидіти за гаджетами. Цей світ гідний того, аби почати ним насолоджуватися. Сидіти вдома за телеками, комп'ютерами – ні, це не цікаво. Цікавіше жити, все таке. Смотріть, вон, мир. Вони там, за комп'ютером, за телеком. Подарунки, незалежно від місця, команди отримують усі. Та найжаданішими призами є сертифікати на екскурсії по Україні. Фінансування подорожі взяла на себе одна з дніпропетровських туристичних агенцій. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.